З'їсти права, аби втекти, запхати дітей у багажник, аби довести п'яних друзів. Невигадані історії львівських порушників і пригоди місцевих патрульних у сюжеті Галини Якушко. Для львівських патрульних чергування у вихідні видалося навдивовиж важким. Напередодні вночі жінка на мінівені запакувала у багажне відділення трьох дітей. У салон посадила їхніх батьків на підпитку. Патрульним пояснила, поверталися зі шкільної дискотеки. У машині всім забракло місця. Чому не викликали таксі, пояснити не змогла. Діти собі сиділи там на колінах, чи як їм зручно. Проте воно не було приспособлено, щоб там можна було комфортно розміщатися. Ну, розумієте, це дуже небезпечно. Не якийсь їде ззаді, не дотримається дистанції і буде катастрофа. Усіх ризиків горе-мати не оцінила, оскільки була на підпитку. Драгер показав перевищення допустимої норми вдвічі. Однак серед батьків у машині вона була найбільш тверезою. Терміново швидку біля заправки на Чорновола. Будіть одне посвідчення. Так точно. Відзначився цими вихідними й водій автомобіля з іноземною реєстрацією. Чоловік розвернув авто у забороненому місці. Його зупинили патрульні й попросили показати посвідчення. Спочатку водій дав документ, але потім вихопив із рук та почав тікати. Дорогою пластикову картку зігнув та намагався проковтнути. Пробували його дістати. Він, як потім виявилося, імітував, що він давився, ковтав. Ну, спочатку ми цього сприйняли це за чисту монету. Потім він сказав, все, я проковтнув, давайте воду. Ну, напарник зразу побіг швидку викликати, перехожий десь дав йому води запити. Ну, коли його підняли, в процесі, зрештою, коли я спробував дістатися посвідчення водія, там мене трошки зубами зачепив за пам'ять. Як виявилося, водій посвідчення не ковтав, а просто грав комедію. Картку знайшли у чоловіка під футболкою. Ймовірно, документ фальшивий, оскільки на ньому відсутня дата видачі та затерті деякі літери. За попередніми даними, справжнє посвідчення конфіскували ще рік тому за керування у нетверезому стані. Тепер водію загрожує не лише штраф за порушення правил дорожнього руху, а ще й стаття – підробка документів. Проте вже в понеділок чоловіка затримали. Він керував у нетверезому стані. Галина Якушко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.